Берегові ракетники вітчизняного війська успішно впоралися з поставленими завданнями. Особовий склад окремого берегового дивізіону відпрацював практичні дії в рамках другого етапу здачі самооцінки першого рівня. Спостерігала за злагодженими діями військовослужбовців і наша знімальна група. На першому етапі був проведений строєвий огляд, перевірка документації та стану озброєння. Другий етап – практичні завдання. Ще на початку навчань на території частини військовослужбовці відпрацювали відбиття нападу умовної озброєної групи противника. Зранку особовий склад здійснив марш у позиційний визначений район узбережжя, після чого воїни-ракетники виставили охорону та почали налагоджувати зв'язок. У навчаннях було задіяно близько 80 осіб. Спочатку ми здійснили марш в позиційний район, машини знаходились в позиції очікування. За командою посередника одна з машин виконувала роль пошука та видачі координат цілі, яка передалась на командний пункт. І з командного пункту були видані вказівки і всі інші машини передової ударної групи виїхали на стартові позиції для знищення цілі. На цьому заході задіяно особовий склад і техніка берегової ударної групи. Це всі машини, те, що зараз ми бачимо, всі входять в берегову ударну групу. Це одна стартова батарея. Майже всі завдання, які були поставлені, виконані на достойному рівні. Зараз, як можна оцінити, особовий склад виконав своє завдання. Перше за історію ракетного дивізіону в навчаннях беруть участь тільки військовики контрактної служби та офіцери. Рік 2013 – це рік кардинальних змін в українському війську. У жовтні цього року військовослужбовці-строковики назавжди залишили військові частини та бойові кораблі. На сьогоднішній день укомплектований з військовослужбовцями контрактної служби на прикладі ракетного дивізіону складає 85%. Приблизно 20% контрактників ракетного дивізіону – жінки в армійських одностроях. Це і зв'язківці, і фінансисти, і метеоспостерігачі. Втім, вже сьогодні вакантних посад для жінок немає. Не поступаючи з чоловікам, вони виконують свої обов'язки. Анастасія Соколова у війську лише 3 місяці. Служити у лавах Збройних сил мріяла вже давно. Зараз із задоволенням опановує військову справу. А процес становлення у військовому середовищі завдяки старшим товаришам по службі проходить добре. Поділилася з нами матрос служби за контрактом Анастасія Соколова. Это стабильность, это перспективы. Армия, она у нас развивается на данный момент, и государство старается следить за военными, за их там развитием. И поэтому эти перспективы как бы меня привлекли. Будні берегових ракетників насичені заходами з бойової підготовки, а тактико-спеціальні навчання – невід'ємна частина життя військовослужбовців. В минулому році військові окремого берегового дивізіону брали участь в дослідницьких та експериментальних командно-штабних навчаннях з органами військового управління та військами «Перспектива 2012». Тож чергова здача самооцінки – це яскравий приклад перевірки знань. Щоб вразити ціль, необхідно вказати чіткі координати та врахувати багато поправок. Внесення цих даних в апаратуру підготовки крилатих ракет відповідає інженер обслуги. Втім, чого варта суха теорія без практики? Тож, на думку інженера обслуги пускової установки першої стартової батареї лейтенанта Олексія Гаджеги, такі практичні завдання треба збільшувати. Сьогодні у нас була проведена самооцінка нашого ракетного дивізіону. Особисто моя обслуга приймала в цьому участь на машині, яку ви бачите ззаду. Також приймав участь у загальному розгортанні агрегатних механізмів нашої машини та вироблення деяких інших задач, важливих для вирішення нашої бойової задачі. Такі виїзди повинні бути частіше проводитись, тому що особовий склад повинен частіше відпрацювати такі заходи на практиці. Тому що якщо це буде лише теорія, то тоді це не буде запам'ятовуватися. Так, коли хоча б раз в місяць ми маємо можливість виїхати сюди на позиційний район, відпрацювати наші якості та роботу нашої техніки, то, думаю, це буде гарною школою для наших військовослужбовців. У зв'язку із професіоналізацією української армії і керувати особовим складом набагато легше, впевнений молодий офіцер. Ну, розумієте, якщо я працюю, припустимо, з контрактником, який вже тут служив і до мене, то мені буде з ним трошки простіше, тому що він вже знає матеріальну частину та він знає, як діяти в різних ситуаціях. Так, це вважаю, що це добре, тому що постійно на одній тій же посаді є одна і та ж людина, яка відпрацьовує кожен раз свої навички. Звісно, з тими людьми, які приходять
тільки от місяць тому приходять люди, то з тими тих треба вчити. Але в подальшому, звісно, з ними буде легше працювати. Але треба їх так навчити, як навчиш, так і будеш з ними працювати. Наприкінці заходу військовослужбовці ракетного дивізіону згадали своїх славетних попередників – воїнів 18-ї батареї берегової оборони Чорноморського флоту, які поклали своє життя заради великої перемоги.